бачу, що у нас є свіжа рибулечка. Ну, це дівчинка заказала дві риби, ми її порізали стейками. Вона зараз прийде, забере, тому що треба поставити ландес, бо кожен стейк ми треба 200 гривень. Дивіться, знаєте, стейки на сьогоднішній день 650 гривень за кілограм. Дивіться, яка рибулечка, Леся, дивіться. Це йде 5-6 кілограм. Маленька косточка, дивіться, яка в неї м'яска, скільки. Вот. Дивіться, вона свіжайша. Получається, от вам це з такої рибки, робить Костик, ріже, робить фірєчку. Стейки стоять, Костик біжи, 650 гривень 100 грам. Маленька, так? Да, так, маленька. Стейки стоять 650 гривень за кілограм. Відерочко рибулечки 480 грам, воно стоїть 450 гривень. Стейки є різні. От, допустим, хто хоче більш жирненьку частину, він бере саму серединку. Бачите, саму серединку, ось вона. Хто хоче більш, допустим, там від головки, от вона вся йде різна. От це йде від головки, вона така більш, бачите, така плотніша. Потім, хто хоче нежирну частину, це отака. Тому що дві рибки ми порізали, дівчинка, от дивіться, це йде від, це не жирна, хвостова. Хвостик ми відрізаємо і отакий кусочок. Ціна за кілограм 650 гривень. Так ми, коротше, повертаємося легким движенням руки. Тут вже круасанчики вже вакуумірувані по два, по три штучки. Те, що осталося, як Леся каже, ми їх вакууміруємо, вони не кончаються. А ти хочеш 500 штук тобі зараз? Що це? І тут, так, вони і тут у нас, і тут, і тут. І там вони є везде. Одним словом, хочу вам сказати, що в нас є все. Дівчатки мої, замовлення на Viber 098-493-0776. І ці всі круасанчики поїдуть до вас. Ви мене розумієте, так? Так що ми на привозі. Кока, Петя, Леся, Света, Костик. На місці. І Костик, я сказала про тебе, чи забула? А? Сказала Костя. Костя сказала, бо я сказала, главне Кока. Подожди, Кока, Петя, Леся, Костя і Света, так? Да? Пятерочка. Аліночка, дивися, скажи мені, тебе появився, значить, со вкусом Рафаелки. Я не знала, прийшла до мене дівчинка, говорить, ти знаєш, що в твоїй Аліночці є отака обалденна кумівські ласощі. Значить, з чим, з яким це вкусом воно, Аліна? Вкус Рафаелик. Оце вкус Рафаелик, так? Так, і це шоколад. Шоколад. Як заказати цей шоколад? 068-185-81-37. Ну я вам говорю. І дивіться, і оцей кумівський шоколадик, і оця Рафаелка. О, скільки стоїть ця коробочка? 150. Дівчатки, 150 гривень. А де медваш? Не поняв, продали? Все. Фу. А коли буде? Ні, серйозно, в цьому році вже все. Меда нема в цьому році? А отаке буде штучка? Отака, ну, хоч наложили їх багато. Ми оставили, бо так спеціально робити отакі от вкусняшки. Все, меду немає куманівського, є отакі штучки. Дивіться, 150 гривень іде з шоколадом. Номер телефончика, вдруг Аліночки, ви не почули, он, де він є, і інстаграм, і тікток, і все. Так, Аліночка? Вільна. Та, в принципі, взрослий. От вони хочуть нутеллу. Діточки, так? Да? Да. А тут натурпродукт, і все. Як заказати? 068-185-81-37. Плюс, дивіться, ви взяли Рафаелку, потім коровка почем? Коровка по 170 гривень. Це теж коровка? Козочка. Козочка, так. Да. Є свіжа, є вистояна. Почем вистояна? Все в одной цене 180 гривен. Есть выстояная коровка 200 гривен за килограмм. 200, ну вот такая штучка. Это такая. 250 гривен за килограмм. Девочки, ты все заказываете, передаете новые да. Кошты. Так. Маслечко. Почем домашнее масло? 280 гривен за килограмм. Боже, подивіться, яке воно жовте. І рикотта. Рикотта наш, 180 гривен. Слухайте, що це таке рикотта, я не можу зрозуміти. Рикотта – це приготовлений наподобие творога, але тільки зі свіжого молока. Тобто воно супер пастеризоване, його класно діткам давати, щоб не боялися, там нічого. Дітське питання можна робити, можна робити сирнички, все-все-все-все-все. Господи, все, що ви хочете, можна брати в цей красивий... А, оригінальне, якось його вкус. Понятне діло. Так що, дівчатки, пишіть, дзвоніть і взагалі приходьте до цієї куманівський медок. Добрий ранок. Добрий ранок. Яку? А ви собі беріть? Якою? Оцеї? Отакої? Оцеї? Попадете! 385. Красунька? Така надула ті губки, дерзала. Ну, держи, надула ті губочки такі. Спасибо. Так, звісно, спасибо. Ви що дати? Є корочки дати? Так, да, скучно. 100 грам, так? Да? Рубушку чи кітку? Така, що малосоль. Така, що малосоль, я даю вам тоді кітку. Вона така більш... Бо рубушка в неї трошки є гончиночка. 650. 1135. Стісняшка така. 1135. Уже. Я ж даже мовчу, все ж таки.